Сьогодні жінка за кермом вже нікого не здивує. Однак досі звичною є думка й про те, що жінки-водійки невправні та небезпечні на дорозі. Про такі упередження з власного досвіду знають водійки Тетяна Бочарова і Оксана Малюга. У кожної з них різний водійський стаж, але дівчата однаково впевнено кермують та знають, як діяти у різних дорожніх ситуаціях. Чоловіки, вони більш запаляші на дорогах бувають. Ви розумієте, що, ну, чому і чому так? Тому що вони відчувають те, що вони можуть, вони краще, вони на рівень вищі і так далі. Але вони не розуміють, що є такі жінки, які можуть тарти їм носа, їх це дуже сильно ображає. Не так давно Тетяна та Оксана вирішили об'єднати автолюбителюк в одну спільноту і створили перший у місті жіночий автоклуб. На меті всіляко допомагати жінкам за кермом. Стереотип «жінка за кермом», там, ну, вони такі, вони нам не вміють те, вони не вміють це. Воно так і діє десь. Для якихось дівчат воно діє як заниження самооцінки, для яких як стимул показати, що ми можемо. Ну, на мене воно подіяло з другої сторони. І все, і я так от вирішила, що я покажу, що дівчата можуть. Жінок зараз за кермом, ну, як ви самі замітили, дуже багато. І чим раз тим їх стає більше. Моїх знайомих дуже багато дівчаток за кермом. І це якось наштовхнуло на ту думку, а чому ми не можемо зробити жіночий? Жінки такі самі хороші водійки, як і чоловіки. А якщо навіть їх і немає, ми навчимо. У планах автоклубу – допомагати дівчатам, жінкам впевнено їздити за кермом, долати свої страхи на дорозі та на практиці доводити, що жінка – повноцінний учасник дорожнього руху, а за бажання – успішна автоспортсменка. Ми зараз придумали собі, що ми зробимо проект в нашому клубі. Ми візьмемо машину на клуб. І кожна з дівчат, яка буде приходити до нас, учасниця, яка буде хотіти пробувати щось нове, буде пробувати на ній катати, робити якісь там, наприклад, екстремальні такі речі, якщо їй це цікаво, щоб подальшому вона могла приймати також участь в якихось гонках, змаганнях на українському якомусь рівні. Своїм досвідом у змаганнях готова ділитись з учасницями автоклубу Оксана Малюга. Дівчина захоплюється потужним звуком в автомобілях. Брала участь у змаганнях з автозвуку в Коломиї. Серед учасників була єдиною дівчиною та ще й стала призеркою. На мене дивилися дивно. Вони не розуміли, чого я сюди приїхала і думала, що це готовий проєкт. Насправді, я допомагаю, я сама цікавлюсь цим, мені цікаво, я дивлюсь дуже багато роликів, мені мій чоловік пояснює все. Я можу вже сама комусь щось розказати, порадити. І саме, власне, на змаганнях трішки було важко, тому що не вірила, що я там височу в машині. Але, ну, все-таки друге місце призове мене потішило. До автоклубу вже приєдналось 9 власниць водійських прав та автомобілів. Засновниці наразі ще шукають приміщення для офісу та вирішують інші організаційні питання. Ми хочемо започаткувати така, як допомога за кермом, наприклад, якщо дівчаткам чи нашим учасницям, чи якимось іншим буде потрібно, щоб вони мали до нас контакти, куди звертатися, ми будемо надавати допомогу, якщо вони матимуть куди звернутися. Це так, як, наприклад, колесо спустило, закінчився бензин. Є в жіночому автоклубі свої правила та цінності, які стосуються всіх водіїв, незалежно від статі чи віку, каже Тетяна. Наше правило допомагати, бути взаємовічливими за кермом, тому що зараз дуже багато в нас вже з'явилось машин, дуже багато водіїв, водіїв зі стажем, водіїв без. Бувають різні ситуації, ми завжди хочемо з таких ситуацій виходити дружньо. Дівчата сподіваються, що з нового року вже офіційно відкриються, адже послуг, які буде надавати автоклуб, щодня потребує багато водійок.